4 травня близько 14:30 на перехресті проспектів Молоді та Відродження відбулося зіткнення автомобіля Volkswagen Passat та мопеда Viper. За інформацією поліції Волині, постраждав 32-річний водій мопеда. Його госпіталізували до лікарні. Слідчі розпочали кримінальну справу за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують ним в стані сп'яніння. Слідство триває.